вручили посилку. Дев'ятирічна Софія з Миколаївської області постраждала від вибуху російських касетних бомб. Уламок від снаряду пройшов понад 11 сантиметрів крізь увесь мозок дитини. Дівчинка пережила кому. Після евакуації до Львова нейрохірурги зробили їй операцію. Коли це все ж почалося, ми щодня в переживанні, нічого не робилося. І спати ми спали на полу вже. Тому що кругом вікна, страшно, не знаєш, де впаде. Зараз Софійка на реабілітації в Нідерландах. Дівчинка заново вчиться ходити і говорити. А у львівській лікарні Святого Миколая, куди часто привозять хворих та поранених дітей з прифронтових регіонів, оголосили збір на додаткові наркозні станції. Медики кажуть, без них неможливо проводити операції. До нас поступають дуже багато дітей в критичному стані, в надзвичайно важкому стані. Причому дуже багато діток вимагають таких довготривалих оперативних втручань. Всі ці складні оперативні втручання, вони вимагають хорошого анестезіологічного забезпечення. І, власне, з цим нам будуть допомагати наркозні станції. Це є апарат, який фактично забезпечує життєдіяльність організму під час оперативних втручань. Медична директорка пояснює, чому таке обладнання важливе для лікарні. Станом на зараз в нас функціонує 8 операційних, в яких маємо персонал, щоб працювати одномоментно. Але через брак того чи іншого обладнання ми змушені робити це почергово. Це, відповідно, подовжує і робочий день для персоналу, і час очікування для пацієнтів. Тож лікарня оголосила збір на придбання ще 2 наркозно-дихальних апаратів. Вартість кожного – від 2 мільйонів гривень. Охочих допомогти закликають пожертвувати будь-яку суму. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне, новини, Львів.